Чи є ваше подружжя манекена та онуки прихильниками гурту Queen та Freddie Mercury? Так, я особисто фанатка з дитинства, тому що в мене був вініловий програмач, і мама колекціонувала саме вініли Queen. Я з дитинства їх слухала, і для мене є дві категорії людей, для яких Beatles – головна група 20-го сторіччя, а для яких Queen. Для мене якраз Queen. Це легенда, це справді, я вважаю, що один з найкращих сонграйтерів ever. Онуко, зовсім нещодавно в тебе вийшов новий кліп на пісню «Струм», де ти піднімаєш серйозне питання сортування сміття і взагалі забруднення середовища сміттям. Відео для тебе зняв Алан Бадоєв. Коли ти побачила Київ, який завалений, моторошно завалений сміттям, тобі самі стало ніяково? Мені стало дійсно страшно, я навіть зараз згадую, в мене мурахи йдуть по тілі. Я думаю, що це настільки алегорично, але в теорії можливо, і що інколи деякі галявини так вже і виглядають. Красиві ландшафти, які завалені просто побутовим сміттям. Я не уявляю, як людина може отак от все після себе лишати. Звісно, це все гіпертрофовано, в кінці кліпу показано, яким буде там буде олімпійський, але мені здається, що якщо люди не будуть думати, то все може до цього і прийти. Ви саме та родина, яка сортує сміття, яка дуже свідомо ставиться до цього питання. Чи підсаджуєте, чи залучаєте ви до такої екологічної теми своїх сусідів? Ми сортуємо і підсаджуємо друзів, родичів, багато хто цікавиться. В першу чергу друзів. У нас вдома вже кілька баків, і всі, хто нас приїжджають на гостини, за день просто до цього призвикають. Вже самі миють склянки, там бляшанки, висушують їх. Це сюди. У нас кілька таких тар. Ми, наприклад, відвозимо власною машиною на сміттєсортувальну станцію No Waste, тому що у нас є така можливість.